нашому чаті інтенсиву опублікували відео про кишкові паразити, вид зсередини. Звичайно, там деякі кадри, які можуть шокувати, мені здається, когось, тих, хто не дуже привик до подібних зображень. Да, але, друзі мої, якщо порівняти на терезах ваги, на шальці ВІСО, на терезах, да, з одної сторони подивитися і взнати причину, яка викликає рак, і на другій шальці це рак, пухлини, які треба удаляти, різні, доброякісні теж видаляють. Да? Якщо це є аутоімунне захворювання, якщо це алергічні постійні захворювання, да? То що краще? Може краще зараз взяти, подивитися ворогу в обличчя, зрозуміти, в чому його небезпека, і головне, як уникнути цього? Як зробити так, щоб не наносили ці паразити організму нашому шкоди? Я хочу сказати, що ми не можемо бути стерильними, зразу застерегти. Немає таких фармпрепаратів, не біологічно активних, натуральних фітопрепаратів, які зроблять кишечник стерильним. Таких немає. І це не потрібно, тому що якщо кишечник буде стерильний, то людині треба ходити в маски, так як це роблять важкохворі онкодітки, люди в онколікарнях, які проходять важкі курси хіміотерапії, вони в маски. Бліді, худенькі, лисі люди. Да? Це люди, в яких у кишечнику ніякої флори нема, тому що ліки хіміотерапії, яку вони вживають, вона те все унічтожила. І імунна система абсолютно беззахисна. Зараз розкажу, чому це так відбувається. От. Тому ми не можемо бути стерильні, і паразити в нас все одно будуть. Головне, щоб їх було, як то кажуть, нижче плінтуса, не було їх багато, і щоб не вони подавляли імунну систему, а щоб навпаки імунна система їх контролювала, тому що не у кожної людини, дві людини з'їдять, з їжею в них в організм проникають однакова доза яєць паразита. В одної, одної то ж саме, однакова кількість. Одна захворіває на паразитоз, а друга ні. Чому? Тому що та, що не захворіла, в неї міцна імунна система, яка не дозволила паразитам розвинутись. Захворюють ті люди, в яких слабка імунна система. Тому і невеличкі дози, кількість паразитів кишечнику, вони навпаки тонізують нашу імунну систему. Це можна порівняти з тим, як є спецназ, який має кожен день робити якісь фізичні вправи і для того, щоб підтримати себе у фізичній формі. Тому що якщо ворога зовсім немає, спецназ ліг, лежить і що? Розслабляється, збливає жиром. А так спецназ постійно кожен день тренується на своїх неопасних, бо їх небагато ворогах. Тому імунна система, паразити мають бути, але питання в тому, скільки. І для того, щоб їх було не більше, ніж, щоб вони не шкодили, то потрібно просто періодично, а насправді два рази в рік, от наша сім'я вже з тих пір, як ми виявили паразити в наших дітей, два рази на рік ми весною і осінню проходимо оцю протипаразитарну програму, про яку я вам сьогодні розповім детальніше. Ну, зараз по черзі. І так, ворога треба знати в лице, тому хто не подивився відео паразити, як стан кишковика, кишечника впливає на здоров'я людини. Це 7 хвилин на відео. Хто не подивився, то посилання на нього буде в описі під цим відео. Будь ласка, подивіться. Я кажу, це набагато дешевше буде знати і знати ворога в обличчя, і знати, як його унічтожити, да? Як його подавити, щоб він знешкодити, да? От найправильніше слово, знешкодити, це важливіше, ніж ви будете по страусінній політиці ховати голову в пісок і боятись подивитися ці кадри. І так, на відео ви побачите здоровий кишечник при запору, там є такі налипання їжі, які вже, тому що ми з'їли їжу, і вона має опуститися і вийти. І скільки разів ми їмо,
Якщо ми їмо три рази на день, то в нормі, ну, в ідеалі, то три рази в день має бути стул. Ну, хоча б два рази в день, ну, мінімум один раз в день. Але ж скільки є людей, у яких стул один раз в три дні або один раз в тиждень? І це великі муки видавлювати себе отой сухий, запекшися стул. Да? І відео, на відео ви побачите, як це виглядить на рівні кишечника, який кишечник спазмований, і оті нальоти, які багатоденної їжі, одна їжа не вийшла, на неї наслоїлась друга, на третя, четверта, і так кілька слоїв їжі у тому, ну, не їжа, в общем, продукти, які людина з'їла, да, і от вони знаходяться на цих слоях, слоями на тому кишківнику. Який там може бути, яке там може бути пищеварення і обмін речовин. Там же ви у відео побачите кандидоз кишечника. Про це я детально не буду говорити, тому що у п'ятницю у нас буде така тема. І, будь ласка, почитайте уважно цю тему про кандидоз кишечника, кандида, і яку шкоду вона приносить, і що робити, щоб вона не, щоб її не шкодити. Да? Про гострики також у відео. Ну, це дуже поширена, дуже популярна проблема. Дітки цим дуже часто страждають, але гострики, якщо є в дітей, то вони є у всіх членів сім'ї, тому що ці паразити дуже плодовиті, їх мільйони в кишечнику проживають. От, і вони забирають з нашого столу, вони отруюють наш організм своїми токсинами за рахунок кількості їх дуже може бути багато. Вони живуть і розмножуються у сліпій кишці, там, де апендикс, і часто саме через них у людини виникає апендицит, і просто беруть, видаляють. Але видалення апендикса не устраняє причину паразитарної інвазії. Розумієте? І паразити, ну, ці самі гострики продовжують жити в кишечнику і продовжують шкодити організму. Тому для того, щоб не допустити апендициту, не допустити операцію видалення апендикса, да, то треба проходити обов'язково ту програму, про яку я говорила. І якщо виникають такі неприємні болі, ну, болі у правому боці живота, то перше, що треба зробити, це пройти програму протипаразитарну, ту, про яку я сьогодні розповім. Ну, діткам, для діток є деякий варіант облегшений, тому що і про це буде теж окремий мій прямий ефір про дитячу програму протипаразитарну. Фітопрограма. А зараз я хочу коротко розказати про лямблії. Це дуже такі поширені паразити. Це найпростіші паразити, тому що вони дуже малесенькі, вони найменші із усіх паразитів. І вони живуть у кишечнику кожної другої людини. Вдумайтеся. Вони настільки популярні серед людства, і в наших територіях, у наших землях, гострики, лямблі, а також аскариди, про яких я розкажу чуть пізніше, це три види паразитів, які зустрічаються найчастіше у нашому регіоні, тобто Україна, у Європі, в Туреччині. Но треба знати, що чим далі на південь, чим жаркіший і вологіший клімат, тим більше цих паразитів, тому що вони таки бояться морозів. І там, де є сильні морози взимку, то в навколишньому середовищі яєць цих паразитів стає значно менше. Значно менше. Не всі гинуть, але значно менше. А там, де слабкі морози, або у нас слабка була зима, значить у ґрунті є дуже багато, ну, там, де є залишки фекаліїв, да, то людини та й тварин, то там є дуже багато яєць цих паразитів. Першим ділом гострики, лямблії і аскариди. Так от, лямблії живуть, як по даним Всесвітньої організації здравоохранення, да, то лямблії живуть у кожній другій людині на планеті Земля. А у наших широтах і частіше, ніж у кожній другій. Навірно, три четверті людей мають в собі лямблії. Вони, лямблі, можуть співіснувати з людиною 10-15 років, і вони при цьому щодня завдають відчутної шкоди здоров'ю. У відкритих водоймах, які не замерзають, то лямблі добре зберігаються роками.
Лямбліоз дуже часто зустрічається у дитячих колективах. Також лямбліоз є сімейним захворюванням. Тобто, якщо у сім'ї у дитини є лямблі, то це значить, що є вони у всіх членів родини. Як можна виявити лямблі, в смислі, які є ознаки лямблі? Це пінистий кал, це підвищене газоутворення, особливо після солодкої їжі. Стул, селець рідкий, він розбризкується, він пінистий, зеленкуватий з білими грудками. І, як правило, при обстеженні виявляється у дитини і в дорослої людини дискінезія жовчевивідних шляхів, тобто жовчний міхур, він з перетяжками, з перегибами, да, він або занадто спазмований, або занадто розслаблений, висить як мішок, замість того, щоб бути в вигляді груші. Також, як правило, це є хронічний холецистит і хронічний панкреатит. Це на обстеженні. Що викликають лямблі? Ну, порушення, травлення, отруєння, інтоксикація організму, тошноти, поганий апетит. І особливість лямбліозного враження – це викликає поганий настрій, іпохондрію та неврастенію. Поганий настрій, депресії, склонність до депресії, безсоння – це характерно для лямблі. Лямбліозного враження кишечника, жовчного міхура та підшлункового залози. І хоч вони і дуже мілкі, найпростіші паразити, да? Але за рахунок своєї кількості, як я вже сказала, лямблі дуже сильно обкрадають наш організм і викликають важкий гіповітаміноз, який проявляється і слабкістю, хронічною втомлюваністю, суха шкіра. І характерно для лямблі це симптом брудних колін. От коліна і лікті чисті, але шкіра на них темна і груба, начебто брудна. Це характерно для лямблі. Подивіться на колінка, на лікті у своїх діток і на свої лікті. І побачте оці прикмети лямблі в кишечнику. Часто, коли вони швидко і багато розмножуються, то піднімається температура короткочасно до 39-40 градусів. Один день, а на другий день вже все нормально. І ніяких признаків ОРВІ нема. Це характерно для лямблі. Так вони розмножаться, якщо вони різко, дружно всі розмножилися. І пішла інтоксикація. Тому температура. Діагностика лямбліозу дуже затруднена, тому що їх можна побачити лише в теплому калі. Це значить, що якщо ви хочете перевірити, чи є аналіз калу здати на лямблі, то дитина чи людина має піти в туалет прямо в лікарні, в поліклініці. Поліклініки в туалет, і зразу цей теплий кал дати в лабораторію, щоб саме теплий кал був поклали на предметне скло. У відео, про яке я говорю, якраз там саме такий теплий кал і показують. Тобто там крупні частинки калу, вони тверді і не порушні, а от лямблі, вони якраз швиденько бігають в різних напрямках. Ото і є лямблі. Зрозуміли, да? Тобто, якщо хочете побачити лямблі, то треба, в аналізі кала, по-перше, треба, щоб він був стул теплий, а по-друге, щоб лаборант уважно це подивився. Зрозуміла, да? Тому що не всі уважно дивляться. Можна просто написати, що яєць у калі не виявлено. Насправді, дуже поширена проблема. Дуже поширена, як я сказала. В Україні не то, що кожен другий, а, навірно, три четверті людей мають цю проблему. Слідуючи, найпоширеніші паразити, які є у нашому регіоні, Україна та Європа, це ті самі широти, да? А також все, що південніше, Туреччина, наприклад, Азія, всюди, це дуже розповсюджена проблема, це аскаридоз. Що таке аскарида? Аскаридоз – це найбільш, так само як і лямблія, найбільш широко розповсюджена серед людей паразитарна хвороба. Тобто, де є, і вони живуть разом. Там, де є лямблі, там є аскариди. Там, де є аскариди, можете не сумніватися, там є лямблі. Вони живуть разом. І тих просто дуже багато. І ще, і часто, одночасно з ними є гострики. Так от, аскаридоз. Аскарида самка дуже велика. По-перше, це різнополі черви.
різнополі хробаки. І самка досягає розміра 40 сантиметрів, 40 сантиметрів, майже пів метра, половозріла самка. А самець менший, до 20 сантиметрів, і його кінець загострений. Так от, ці паразити, вони живуть у тонкому кишечнику, вони там, де багато їжі, і нічого вже їм не заважає для розмноження. Люблять знаходитися там, де зона пупка, особливо в цьому місці вони люблять розмножуватися. І коли дитина показує, що болить зона пупка, або показує на животик в сторону пупка, в зоні пупка, то це там лямблі, щоб ви знали просто. І вони там спарюються. Вони постійно мігрують по кишечнику. Ви знаєте, що наш кишечник має багато метрів. І от вони, коли проголодались, і коли людина поїла, вони піднімаються доверху, аж туди, до 12-палої кишки, і потім разом з їжею по кишечнику спускаються аж до товстого кишечника. Потім вони швиденько піднімаються наверх до нової порції їжі. І в них є навички, як вони мають фіксуватися своїми пружними тілами у стінки кишки, для того, щоб не випасти, наприклад, в унітаз. Людина заражається через проковтування яєць. Личинка, яйця їхні дуже стійкі у навколишніх умовах. Це тільки якщо сильні морози, тоді вони гинуть. Або дуже сильна засуха довгий час. І коли потрапляє яйце аскариди з їжею, з брудними руками і з водою у шлунок, і там, можливо, понижена кислотність, я про це скажу чуть нижче, да, тобто соляна кислота шлунка не змогла унічтожити це яйце, а воно дуже високо стійке, як я тільки що сказала, то тоді у тонкому кишечнику із яйця вилуплюється личинка, вона пробуравлює стінку кишечника, проникає в кров, з крові в серце, з током крові потім у легені, у легенях із кровоносно-судинна вона пробуравлює стінку і проникає у дихальні шляхи, у альвеоли, потім вона піднімається по бронхам, в цей час дитина починає кашляти, а вночі і жувати зубами, да? Скриготати, тому що це личинки ці піднімаються із слизом, із легенів туди до горла, і дитина починає заглотувати це, заглотує той слиз, і личинка проникає далі знову у шлунок і потім в кишечник. У кишечнику вона розвивається половозрілу особину, да? І дорослі аскарида живе повний цикл, це близько одного року. Потім вона гине свою смертю, скажімо так, якщо не від протипаразитарної програми. І ще дуже важливо знати, що одна самка аскариду, вдумайтеся тільки в цю цифру, одна самка аскариди виділяє в день до 250 тисяч яєць. 250 тисяч яєць в сутки виділяє самка аскариди. Тому ви подумайте самі, наскільки важко від них позбутися. Да, вона живе рік, але повторне зараження, особливо якщо порушиться санітарно-гігієнічні умови, то тоді, звісно, виникають серйозні проблеми з аскаридозом. І аскариди, обкрадуючи організм корисними речовинами, вони ще, крім того, висмоктують із людини кров. Одна аскарида за один день випиває 2 столових ложки крові. 2 столових ложки крові. А в кишечнику людини буває цілий клубок аскарид. І є в інтернеті, кому цікаво, і в мене такі відео є, просто не хотіла вам його показувати, тому що дехто може втратити свідомість від такого відео. До 20 аскарид під час операції у зв'язку з кишечною непрохідністю, тобто коли їх дуже багато, відбувається кишечна непрохідність, і людина по скорій допомозі потрапляє на операційний стіл. Витягують з кишечника до 20 аскарид за один раз. Але краще цього просто не допускати. Все, пішли далі, друзі.
Жахи найбільше я вам розказала про паразити, які у нас живуть в наших, нашому регіоні найчастіше. І як я що починала у моїх дітей, а і так само у нас, і в цьому я не стісняюсь признатись, тому що я вже сказала про те, що це настільки поширені інфекції паразитарні, що вони більше ніж у половини кожної, ну, кожна друга людина має 2-3 види паразитів одночасно. Питання тільки в їхній кількості і питання у стійкості імунної системи. Але то, що ми маємо їх, і то, що ми носимо їх, ну, можливо, безсимптомно, це однозначно. Але головне, щоб вони не приносили шкоди. Так от, друзі мої, переходимо до слідуючої теми, як це впливає на наш організм. Що відбувається в результаті, якщо в кишечнику живуть ці, я вже не говорю про сосальщики, про ціп'яків, це дуже такі небезпечні паразити, від них дуже важко позбутися, тому що сосальщики дуже міцно присмоктуються до стінки кишки, і вони розмножуються саме на рівні шийки. Тобто, якщо, наприклад, відірвати членики, то з шийки нова довжина сосальщика відросте. А фіксація до стінки кишки дуже міцна. І тому лікування сосальщиків, ціп'яків дуже важке. І це є не БАДи, а це є серйозні і дуже при цьому токсичні фармпрепарати. Тому, а чим, кудою переносяться сосальщики, їхні яйця переносяться з рибою, як промежуточний хазяїн, рибою, ставковою, річною рибою. Тому або не їсти взагалі, не купувати річкову рибу, як, тому що там можуть бути оці ціп'яки, дуже небезпечні кишкові паразити, бичачий, свинячий ціп'як, да, це промежуточні хазяї цього паразита. Або не їсти взагалі, тим більше ці всі тараньки сушені, не треба цього їсти. Або дуже і дуже термічно обробляти рибу. Довго термічно обробляти рибу, кілька годин. Тому краще просто купувати морську рибу, в якій, ну, ці паразити не розмножуються, вони розмножуються, живуть вони у річковій рибі і мають промежуточних хазяїв, хазяїнів, бичачий, свинячий ціп'як. Тобто у свиней і у корів вони як промежуточні свині і корови, як проміжуточні хазяїва, да? І в їхньому м'ясі ну, знаходяться ці фіни. Ну, я про них не говорю, тому що, я вже сказала, дуже важко від них позбутися. Ми говоримо про ті, про які реально ми можемо позбутися. Аскариди, ляблі, гостриці. Ну, і кандида також.